очень была счастлива. Я мне даже не верилась, конечно, я как бы хотела очень взять гран-при, но вообще не верилась. Как бы это было что-то вообще нереальное. Це заслуга дітей, тому що вони надзвичайні, чарівні, дуже талановиті. І потім ти, коли цим починаєш займатися, розумієш, що ці діти заслуговують на більше. І потім вже викладуєшся наповну. І те, що ми сьогодні побачимо в залі, це те, що зробили самі діти, надихнули дорослих подарити море емоцій. Все показали очень высокий уровень. Более того, я скажу, что петь вживую с оркестром – это высший пилотаж. Вот, поэтому рад, что у нас такие есть талантливые дети. Теперь давай танцуй! Что смущает тебя? Давай танцуй, Ким! Все, все, да не стой ты зря! Давай танцуй! Это моя ночь! Это моя ночь! Найщиріші і найтепліші концерти – це виступи на фестивалях, на конкурсах «Яскраві діти України». Я не вперше, декілька разів вже була членом журі. І для мене це як велика родина. Я всіх діточок вже знаю майже.